Киевский университет имени Тараса Шевченко поднялся в мировом рейтинге лучших вузов мира. Очередной список опубликовала международная компания QS. КНУ имени Шевченко попадает в этот перечень четвертый раз. В этом году в него вошли еще несколько украинских университетов. Среди них Харьковский университет Каразина, Киевский политех, Сумской государственный и Донецкий национальный университеты. Лидеры мирового топа – вузы США и Англии. Це дає можливість нам. Це дає такі пріоритети. Наприклад, до нас при багатьох країн зараз ідуть і кажуть, перше, чому? Тому що ви рейтинговий університет. Ви відомий в світі, тому сюди у вас пріоритет, і до вас ми будемо направляти студентів. Саме головне, це імідж і престиж, і імідж університету країни, звичайно, ми ж представляємо Україну. Тому що туди в ці рейтинги попасти не так просто.